Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 26 вересня, і у нас останній такий вечірній збір кавуна. Самі останні, це вже ми забираємо залишки, забрали капельну ленту з шлангами, все відключили. І завтра, мабуть, все покосимо і будемо дискувати. Ось такі вже, так сказати, залишки. Скромний урожай. Цей, що у нас залишився, бачимо, ленту ми витягнули. Також шланг вже від'єднали. Все складемо обережно і піде воно на консервацію, на зберігання. По кавунах ми вже збираємо залишки. Вже те, що вже навіть є, ось перестигло. Ті, що попропускали. Ну, в принципі, ще є такі екземпляри, яких ще можна покуштувати. Ось. По звуку чути. Ось такий у нас тут трошки бардак робиться. Бур'яни повиростали. І, ну, завтра з косою це все прийдемо, згромадимо. І в кучу. Не знаю, чи будемо палити, побачимо, як, щоб знищити ці всі. У нас тут не лишка вони, а й вже гриби проростають. Що хочу сказати, ми останній місяць вже їх не поливали, були трошки дощики. Ось ще один. Були трошки дощики. Вже осінь. Воно вже саме. Ленту вже можна було раніше витягнути, але щось не було з часу ніяк. І ми це на кінець-то дійшли до руки до цього. Що хочу сказати по відгуках кавуна і планах на наступний рік. Мабуть, будемо також садити, тільки вже не талісман повністю, а будемо садити по 10 кущів різних сортів. Тому що, як оказалось, є солодші кавуни. А якщо я так прикинув для свого споживання, краще вже, щоб вони були менші і солодші, чим більші і, ну, як покупні. Тому ми на наступний рік спробуємо. Жовтого також мені рекомендували, писали, що на рахунок жовтого класний кавун, він невеликий росте, але прикольний. От ми його також спробуємо. Це вже десь в грудні ми замовимо насіння, там є в мене є хто займається, вони ріжуть велику професійну пачку насіння від одним словом, ріжуть пачку великого насіння, там де їх 1000, чи оті мішки здорові, і продають по насінинах. Це дорожче, але мені сенс купляти 1000 насінин, щоб воно було дешевше і ще й одного сорту. Так буде. А сорті, так сказати, посадимо також, ну, 100 кущів, так як влізло на цю ділянку. І наступний рік вже побачимо. Зараз ми його спалимо, мабуть, це все приберемо, передискуємо і будемо орати. Будемо орати на зиму, щоб воно все перемерзло, всі болячки, всі шкідники. І з наступної весни також вже посадимо. Наступний рік буде останнім на цій ділянці. Далі ми перейдемо на іншу, щоб вже, ну, не розмножати, так сказати, хвороби і шкідників. Тому, в принципі, так. Хочу вам ще показати осінні вже вигляди наших декоративних рослин. Ось так вони виглядають. Пішли, вже пройшла жара, появилися вже молоденькі прирости осінні. По рослинах видно, в мене є фотографії, я сюди її вставлю, як вони виглядали. Також по самчиту і також видно, бачите, такі салатові побіги в нього. В принципі, це все. Ще з новинок ми розширили нашу контейнерну площадку. Ось, будь ласка. Стоїть все на автополиві, стоять форсунки емператор, про які я знімав відео про автополив. Стоять магістральні труби і на них такі штани. Ось тут на кінець на мене дійшли руки, а то горщик з піском був, як видно, ось залишки від піску. Горщик з піском, яку буду сунути арматурина і причіплено на хомути до цього. Це, до речі, роторний оприскувач. Так він ховається, бо це щось
Насадка сповзла. Роторні оприскувачі, які крутяться, як на футбольних полях, може, ви бачили. Я про них розкажу вже пізніше, хай їх трошки обтестю. І вже кущі деякі вже відцвітають і готуються до осені. Як бачимо, таке забарвлення в них стає бронзове. Що ще дає прирости, от, наприклад, форзиції. Барбариси також обновились фарби, бачимо, ті гарненькі, яскраві прирости. І то, в принципі, як все. Працюємо. Працюємо помаленьку. Результати видно. Хотілося б скоріше, але що маємо, то маємо. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте. Буде багато ще чого цікавого. Всім гарного вечора, гарної осені і святкових зимових днів. Всім до побачення.